Давайте починаємо. Тож всім добрий вечір. Дуже рада, що, незважаючи на те, що ви дуже завантажені уроками, але все, попри все, у вас увечері є інтерес до ментальної арифметики. Ми з пані Анною безмежно раді вас бачити. Ну що ж, оскільки у нас багато цікавого попереду, пропоную вже починати. Так, пані Анна? Так, починаємо. Я приєднуюсь так до пані Ірини. Всім доброго вечора. І про абакуси, які ви тільки що показували, так і хизувались. Хочу нагадати, тому що починали не всі, так хтось під'єднався пізніше. Я маю на увазі проміжок часу. Так, ми спочатку починали. Я розказувала про абакуси. Так, і як ними користуватись. Але абакуси є не у всіх, так? Тому ми домовились спочатку навчитися, ну, зробити підготовку до того, щоб навчитися користуватися абакусами. Тому що, зголосіться зі мною, що краще вміти і розуміти, що потрібно зробити, ніж вони в тебе є, а ти не розумієш, куди їх і навіщо. І так. Поки ще у вас немає у всіх абакусів, ми продовжуємо працювати так, як ми працювали. А головним принципом абакусів ми, до речі, вже користуємось. Саме тому ми відточуємо майстерність розділяти числа на розряди. Тому що абакуси, от покажіть ті, в кого вони зараз під рукою. Подивіться, будь ласка. Бачите, це на таких стовпчиках, на ниточках, намистинки. А намистинки, рядочок намистинок, це ніщо, як розряди чисел. Тому давайте уявимо, що у нас дошка, так, і ваш зошит – це є рахівниці, поки що не абакус, а просто рахівниці, в яких ми сьогодні, і ще раз повторимо, розряди чисел, а працювати сьогодні будемо із великими числами. Тобто ми додамо декілька розрядів, так? Тому що абакуси, вони довгенькі, і навіть якщо ви не знаєте розряди чисел, ви все одно можете порахувати. Так, я бачу ручку. Богданчик, що ти хочеш сказати? Я хотів показати свій самоліт і заїхав. Класне, дитячок. Як він виїздив, що м'ятову пітю. Так. Можеш теж потім, до речі, рахувати елементи свого літочка. І так, поїхали. Спочатку, як завжди, розминочка. Так? Пані Ірина, скажіть, будь ласка, чи прийшла так. до вас? Гра вже в мене, тому якщо гра розминка, я можу вже починати. Давайте починаємо. Це наша розминочка. Допоможи зробити покупку. Але ж ви пам'ятаєте, розминка завжди легка, тому потрібно робити швидко. Розминка має бути не пів заняття, а всього-навсього 5-10 хвилиночок. І так, давайте. Дивіться, у гноміка 24 гривні. Допоможіть зробити покупку. От якраз у нас тільки що показували літачок із Лего. От наше Лего. І так, знайдіть, будь ласка, який елемент конструктора може купити гномік? Так, багато піднятих рук. Починаємо. Дана перша у нас. Дана, будь ласка, який колір Лего? 10 цукерки. Він може купити. Він може купити. Ні. Він має датчик. Так. Давайте почнемо. Ви зараз побачите принцип. Давайте зараз почнемо. Ви зараз все побачите. Так, а там продовжимо. Так, хто знає, давайте Валентина допоможе Дані. Він може купити тістечко.
Так. Це яке давай... лего? Якого кольору? Синє. Супер. Синє. Так, зараз подивимось. Дивіться, ви зараз побачите принцип гри. Так. Дивіться, це може. Так. Бачите, ми знайшли. Так, наступна покупка. 12 гривень. Дивіться, там з'являється той чи інший приклад на елементі, і ми кажемо, чи підходить, чи це 12, ну, тут 12, чи ні. Так? Тобто ми промовляємо, ми рахуємо кожний приклад і кажемо так чи ні. І так, так. Нам має, ми маємо набрати 12. Давайте. І так, кожний приклад рахуємо. На кожний приклад по секундочці. Розминочка. Давайте. Діма, будь ласка. Ми можемо купити одну карамельку на паличці. Так. 11 додати 1, так? 11 додати 1, да. А ще щось можемо купити? Ні. А я кажу так. Так, хто побачив, що ми можемо купити? Так, Віолета ручку тримає. Ми можемо купити 2 цукерки. Ні, сонечко. Там 10 і 10, 2 десятки. А у нас в 12 тільки 1 десяточок. Так, Кирюша руку тримає. Кирюш, будь ласка, що ми можемо ще купити за 12 гривень? Жовте. Жовте – це морозиво. Морозиво, правильно. Морозиво. Так, більш нічого не купуємо, йдемо далі, так? Далі. Так, а було б чудово, якби ще коли зникає, ми б говорили відповідь. Зараз спробуємо. Так. Так, у нас 21, у нас... Катя руку тримає. Катюш, будь ласка. Не можу тобі чомусь включити. О, все, включила. Катя, киска. Що може гномік купити? Кать, включений мікрофончик. Так, за 21 він може купити... Без здачі. Печиво. Печиво, правильно. Так. А тепер давайте, дивіться. Так, а тепер, коли з'являється, залишається остання, останній елементик, ми давайте говорити відповідь. І так, у нас 11 додати 1, це є 12. Андрій каже, скільки буде? Скільки додати? 11 плюс 1. 12. Умнічка, добре, продовжуємо. Давайте. Так, далі. Так, Діма ручку тримає. 4. Він може купити моркву. Моркву, правильно. Більше варіантів немає, тільки морква? Або так, або ні. Так, у нас 4 ручки підняті. Хто, хто думає, що ще щось може купити, ручку залишає. Дана, будь ласка. Він може купити 28 додати 6. А, це так. Ми вже сказали. Так, добре. Правильно, і це все. Поїхали далі. Thank you.
38. Віолета, будь ласка. Внизу це коричневий? Так. Так, умнічка. 35 додати 3. Правильно. Молодчинка. Не буду вас мучити. Так, тут більше варіантів немає. Ми бачимо, що тут числа всі маленькі. 38 не наберемо. Пішли далі одразу. Наступний мішечок, і це буде 26 гривень. Валюша, будь ласка. Це ось бурячок зелененький. Це ж бурячок, да? Це редиска. Редисочка. Так, добре. Умнічка, 12 додати 14. І тут теж більше нічого немає. Так, давайте останній, так? Останній. І переходимо до занять. Так, останній. Давайте, хто ще не відповідав? І так, останній мішечок у нас 27. Так, дівчата відповідали, хлопці відповідали. О! У нас там Діма ручку тримає, але не піднімає. Зараз одну хвилиночку. Діма Агеєв, будь ласка. Сейчас. Думаю. Думай. Перед. Так. Ти кажеш, ні, не перчик. Давайте Дімі допоможемо. Хто Дімі допоможе? Кіра Дімі допоможе. Кірусь, да, допоможеш Дімі? 14 плюс 13. Ой. Ці... Бачите, розминочка була дуже легенька. Так, але це на сприйняття цифр, на сприйняття чисел. Добре, починаємо. Як я і сказала спочатку, ми сьогодні працюємо із великими числами. А це значить, нам необхідно, просто необхідно ввести наступні розряди в наші числа. І так, найменший розряд – це одинички. Так? Я напишу букавку О. Скажіть мені, будь ласка, чи видно зелений маркер? Так, видно, пані Анна. Одинички. Це в нас буде букавка О. Так, і давайте, наприклад, я запишу цифру 1. Це означає одна одиниця. Далі, після одиниць, уже точно всі знають, ідуть десятки. Я напишу букву Д. Десятки. І буду цифри писати в порядку зростання, так, щоб багато не придумувати. Так, що це означає? Що в моєму числі два десятки і одна одиниця. Так, продовжуємо. І ще раз кажу, що це основа рахівниць абакусів. Тому ми плавненько-плавненько до них переходимо. Більше, ніж десятки йдуть... Діма Романович ручку тяне. Що після десятків? Романович, сотні, а потім сотні йдуть. Сотні. Так. І я поставлю цифру 3. Це означає, що в моєму числі 3 сотні, 2 десятки, 1 одиниця. Валюш, після сотень напишу... Тисячі. Тисячі. Дивіться, я буду писати... Букавку Т так, щоб вона в мене вмістилася. Тисячі. Так. 4. Так, але дивіться. Кожне число, крім того, що має розряд,
має ще класи. Я візьму червоний маркер. І так, маркер. Дивіться. І так, ось це клас одиниць. І так, тисячі. Тисячі закінчується розряд тисяч? Ні. Далі, дивіться, ідуть, як у нас повністю потім будуть повторюватись. Тисячі ми можемо назвати одиниці тисяч. Давайте я напишу. Одиниці тисяч. Далі і знов повторюється букавка «Д», тому що ми скажемо десятки тисяч. Я напишу 5. Якщо ми прочитаємо число, так, хто прочитає це число? Хто вже вміє працювати із великими розрядами? Віолета ручку тримає. Давай, Віолета, спробуєш. Як число прочитати? Велике число, правда? Давай будемо просити по допомогу. У нас є Людмила Онищенко. Давай знайомитись. Як тебе звати? Будеш нам допомагати сьогодні? А це, мабуть, Кулис, так? Ні? Мене Максим звати. Максим? Так. Так, я тебе зараз знайду. Я вже перейменувала. Давай, Максим. Прочитай, будь ласка. 5 мільйонів. Дивись, десятки тисяч. 54. Правильно, правильно, кажи далі. 4321. Умнічка. Так, далі в нас ідуть сотні тисяч. А тепер подивіться, якщо ось ці три циферки. Це був клас одиничок. І в кожному класі три розряди. Одиниці, десятки, сотні. Так? То наступний клас, подивіться, будь ласка, у нас із буковкою Т. Сотні, тисяч, десятки, тисяч, одиниці, тисяч. Тобто ось цей клас після одиниць у нас ідуть клас тисяч. І ми так і називаємо. 654 тисячі. Так? Добре. І введемо сьогодні іще один клас. Після тисяч. Це буде який клас? Я теж візьму три цифри. Який наступний клас? Давайте по черзі, так? Так, у нас Андрій ручку тягне. Андрій, ти знаєш, який наступний клас? Я подумаю. Ти подумаєш? Так. Ну, ти подумай. А ми зараз разом до цього прийдемо. Дивіться, якщо розряд в кожному класі повторюється, я напишу так само, дивіться, тут у мене одинички, тут десятки, а так, не туди. Так, і так. Одинички, десятки і сотні. Але цей клас уже називається мільйони. Тому я запишу зараз циферки. Дивіться. 6, так, 7, 8, 9. Якщо це клас мільйонів, то як ми скажемо? В нашому числі 9 сотень мільйонів, 8 десятків мільйонів, 7 одиниць мільйонів. Так. А тепер дивіться, будемо працювати сьогодні із трьома класами.
і трьома розрядами. Валічка, ти хочеш мені щось сказати? Та ні, я хотіла прочитати. Давай, це наступне запитання. Давай. 987 мільйонів 654 тисячі 321. Умніця! Подивіться, як Валя правильно прочитала. Ми всього-навсього називаємо три цифри в числі, що ми можемо назвати, додаючи назву класу. Давайте іще разочок. Це ж число прочитає, будь ласка, Анютка. Спробуй. І так, називаючи те, що ми вміємо, і додаємо клас. 9 плюс 8. Ні, дивись. 987 мільйонів. Мільйонів. 60. 654 тисячі 321 одиниць. Умнічка, молодець. От бачите? Умнічки. Саме ось так і потрібно вміти бачити ці абакуси. Так? У вас в багатьох вони є, але ви вмієте їх розшифровувати. Добре. Давайте так, дивіться, я ось це залишу. Давайте сьогодні пододаємо і повіднімаємо ось такі величезні числа. І так, давайте, я записую. В кого є абакуси, може спробувати. Так, а ми спробуємо ось так, бо це головне навчитись. І так, давайте спробуємо. Так, 1-1, 2-2, 3-3, 4-4, 0. Хто прочитає це число? Сьогодні будемо всі називати, вчитись називати ці величезні числа. Так, Катя, Валюшка, руку тримає. Хто? Катя, будь ласка. Катюша. Так, 112 мільйонів, 233 тисячі і 440 одиниць. Так, можна вже, да, без одиниць, просто 440. Умнічка. Пані Ірина, ви бачите, як всі почали вміти, почали правильно числа називати? Я тепер уявляю, сидять діти, п'ють чай і кажуть, значить так, шановні батьки, ось стільки-то мільйонів, тисяч, я вже вмію додавати. Уявляю, так, тепер здивування. Я думаю, пані Анно, на наступне завдання прийдуть, на наступний урок, на заняття прийдуть батьки. Батьки прийдуть, це точно. Так, добре, і друге число. Так, я записую, теж давайте так, 1-0, 1-0. 2-0-1-2-0. Спочатку додамо. Так, так. Дмитрий Романович, будь ласка, ваш вихід. Давай, Діма. 0 плюс 0 – це буде 0. 4 плюс 2 – це буде 6. 4 плюс 1 – це буде 5. 3 плюс 0 – це буде 3. 2 плюс 3 – це буде 5. 2 плюс 0 – це буде 2, 2 плюс 1 – це буде 3, 1 плюс 0 – це буде 1, і 1 плюс 1 – 2. Можна я ще прочитаю це? А ти зараз прочитаєш, зараз почекай. Я скажу, як швидко порахували, правда? Це дуже швидко, знаючи, як ми рахуємо порозрядно. А тепер прочитай, будь ласочка. 2 мільйони? Ні. 213 мільйонів 253 тисячі і 560 одиниць. Так, 213 мільйонів 253 тисячі 560. Так. Бачите,
у Віолети очі стали от такі. Віолеточка, а бачила, як швидко порахували? Дуже швидко. Так, добре. І ще такий самий приклад. Тренуємось називати і додавати. А потім будемо віднімати. І так, готові? Так, і так. Я пишу, ваша задача ще, ще прочитати це число. Андрій, будеш читати, не тягни так сильно ручку. Дивись уважно, яке число, будеш зараз читати. Так, перше число є. Хто нас читає? Андрій читає. Мені 7 років, тому я не можу рішити такі складні приклади, але я попробую. Да. Давай так, по сотнях. 2 мільйони. 224 мільйони. Триста. Так. 51 тисяча. Так. 121. Умничка. Тобі 7 років, ну ти настільки величезний молодець, ти собі не уявляєш. Ти читаєш мільйони, мільйони читаєш, можеш батькам розповісти. Ще трошечки потренуватись і будеш взагалі розумничка, розумничка. Друге число? Так, друге число у нас буде Валюша читати. Валюш, будь ласка. Ви ж бачите, я беру без переходу через десяточок. Так, ми беремо спочатку дуже-дуже просто, не дивлячись на те, що вони величезні. Так, Валюша, прочитаєш? 353 мільйони 642 тисячі 134. Супер! Може й додаш? Так. Давай. Тільки можна якось її повернути, бо мені останні числа не видно. Так, а ну? Може, я заважаю, ні? Ні, просто відсвічую. Так, видно? Так, дякую. 1 плюс 4, 5. 2 плюс 5. А я закрию комп'ютер, щоб не відсвічував. О. І так, 5, пишу. І тут 5. Записала. Далі. 1 плюс 1 – 2. 1 плюс 2 – 3. 5 плюс 4 – 9. 3 плюс 6 – 9. 4 плюс 3 – 7. 5 плюс 2 – 2 плюс 5 – 7. І 2 плюс 3. 2 плюс 3 – 5. Так, добре. Щоб назвати число, так, ми відраховуємо по 3 цифри, як клас. І так, 1, 2, 3. Це в нас сотні. 1, 2, 3. Ось це тисячі. Ну і звісно, якщо це тисячі, то це вже мільйони. Так, Валюша. 577 мільйонів. 193 тисячі. Це один. Це 9. 993. 993 тисячі. 255. Так, умнічка. Добре. А тепер повіднімаємо. Тепер повіднімаємо. Така ж сама процедура. Так, точно так само, як ми з вами на заняттях. В школі, так, і на уроках, і ви теж стовпчик віднімали. Звичайні. Тепер уже для нас це малесенькі числа, так? Так само ми подивимося, що ми віднімемо і великі числа. Так, давайте. І так, пишемо. Хто
назве? Давайте, хто ще не називав числа? Хто ще не називав? Дивіться, я сьогодні не можу бачити всіх. Так, підніміть руку, хто хоче відповідати. Крім Діми, Валентини. Так. Максим, давай ти спробуєш. Давай. Мені здається, що ти знаєш. І так. Три цифри – це в нас сотні. Три цифри – клас тисяч. І три цифри – клас мільйонів. Тисяча 76 мільйонів 500 210. Умнічка, молодчинка. Так, мінус ми віднімаємо. Давайте віднімемо трошечки менше число. На один розряд менше. Так. Так, якщо тут, дивіться, на один розряд менший, теж, щоб його прочитати, я почну із одиниць і відрахую три цифри класу сотень. Три цифри – це сотні. Три цифри – це клас тисяч. Якщо це клас тисяч, скільки в мене тут мільйонів? Те, що залишилось, то вже мільйони. Так, хто? Так, Валя була, Діма був. Дана. Сидить тихенько, як мишка. Даночка, давай спробуй. Нічого страшного. Ми сьогодні просто говоримо про розряди чисел. Так? Про те, що в кожному розряді є класи. Чи навпаки, так? І так. Якщо це сотні, це... тисячі, то скільки тут мільйонів? Тут мільйони, ну, десятки, один. 65 мільйонів. 432 тисячі. Сто. Молодчинка. Так, давай віднімемо, Даночка. Я бачу, що ти боїшся великих тих чисел. Давай, не треба їх боятись. Давай, як завжди, по розрядах віднімаємо. Два мінус один буде один. Так. Чотири відняти три буде один. А тут пропустила, три мінус два буде. А три мінус два буде один. 5 мінус 4 буде 1. 6 мінус 5 буде 1. 7 мінус 6 буде 1. 8 буде 8. Так, 8 списуємо. Добре. Ти бачиш, легко порахувала. І не задумуйся, що це величезне число. А називати число – це ще треба потренувати. Хто прочитає число? Так, давайте все-таки Діма в нас першу ручку тримає. Діма, будь ласка. Це буде 811 мільйонів 1111 тисяч і 110 одиниць. 110, умнічки, молодці. Не заплутались. Ці величезні числа я витираю. Так. А тепер ті, в кого є абакуси. Подивіться, будь ласка.
у вас так само є лінії, так, шпиці цих намистинок або бусинок, хто зерняток, хто як називає. Так? І так само, якщо ви будете додавати тим, хто ще не вчив принцип додавання чи віднімання в стовпчик, так? Тільки в абакусах 4 зернятка в одному стовпчику. Так? Наступного разу я розкажу, в чому різниця, так? Але все одно ось це вміння бачити і розділяти величезні числа на розряди, це є принцип абакусів. Є малесенькі дітки, які можуть рахувати дуже швидко на тих абакусах, так? Але це потрібно віднімати і додавати саме по розрядних одиницях. Так, добре. Тепер давайте, у нас є дівчатка і хлопчики, які трошечки менші, так? Наприклад, Віолета, Анюта, Діма Агєєв, так? Давайте спробуємо зробити те ж саме, але із меншими числами. Добре? І тут ми пригадаємо, як ми рахуємо з переходом через одиниці. А старші дітки, які вміють, нам прокоментують і допоможуть. І так, набагато менше число, і ми беремо 200. 10. Цей маркер вже втомився. 210. Давайте додамо 193. Ми взяли число мед. Давайте 90. І так. Давайте Віолета. Віолета, ти є? Віолета є. Ми тебе бачимо. Давай. І так, як ми додаємо з переходом через десяточок? Віолеточка мовчить, так? Віолеті допоможе Аня. Анюта. Дорівнює. Тут ми бачимо внизу, де 10, ну, буде 3, тому що 10 плюс 0, ну, ой, то есть 0 плюс 3 дорівнює 3, а 9 плюс 1 буде у нас 10, але ми одиничку додаємо до другого, одиничку. Так. І в нас вже 3, і виходить 203. Умнічка, Анютка. Добре. І давайте згадаємо, як ми віднімаємо. Даночка сидить така сумна-присумна. Даночка, прокоментуй, будь ласка, як ми віднімаємо. Давай ми тепер віднімемо ті ж самі числа. І пригадаємо, що нам робити, якщо ми не можемо відняти. От не можемо ми відняти від нуля 3. Що ми нам не робити? Можемо, ми не можемо відняти від нуля 3, тому ми позичаємо в десятки, там виходить 10. 10 мінус 3 буде 7, і там вже 1, а ми від нуля не можемо відняти, тому позичаємо, там виходить 10. 10 мінус 9 буде 1, і там виходить 2, і переписуємо 1. Виходить 117. Так, дивіться, і знов-таки у нас розряди. Ви бачите? Знову у нас розряди. І ми не можемо перестрибувати. Якщо ми не можемо взяти і відняти одинички, то ми беремо і відправляємося за допомогою до десятків. Взяли у десяточки, відняли, тут залишився нуль, теж не можемо, так? І знову ми відправляємося до наступного розряду, до сотні.
Тому, які ви приклади ви не розв'язували, яким би способом ви це не робили, обов'язково ви маєте чітко вміти і розрізняти розряди чисток. Я вас сьогодні знову хвалю. Щось я вас постійно хвалю. Але знаєте що? Я думаю, що у вас є за що хвалити. А якщо подумати, що ми сьогодні з вами робили, так? І ви всі називали ці величезні числа правильно. Можливо, хтось навіть робив це сьогодні вперше в житті. Я вам але скажу всі чесно, супер. Пані Анна, що я здивована, що з такими великими числами справляються самі річні наші молодці. Діма, ти хотів щось додати? От ці 8 миллионов 87 65 43 210 відняти 65 432 на 100, это как 84 відняти 65 только миллионов. Да. Звичайно. Я знаю, що 10, 100, 1000, 1000 мільйонів. Бачив, що розряди в класах повторюються. Да. Діти, я вам скажу, що ви неймовірні. А тепер давайте подякуємо всі разом пані Анні і підемо відпочивати, тому я що нас... Я ще нарисував до цього уроку. Молодець. Працювали сьогодні. Ви знаєте, в нас сьогодні буде нагорода за те, що ви молодці. Я вас чекаю всіх на казочку. Сьогодні пані Святомира підготувала дуже круту казку. Тому о 20-й беремо гарненько свою чашечку гарячого чаю або какао, м'якенький пледик і всі на казку. Все, тоді до зустрічі на казку. А пані Анна, вам дуже дякуємо за ось такі цифри і такі крутесні. Ось такий у мене. Да, крутий. Всім гарного вечора. До побачення. Давайте ще є.